Слава Україні! Мій позивний Чорний. Я є військовослужбовцем Збройних сил України від 24 лютого, від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. І хочу розповісти свою історію. Як ти опинився у війську? Складно сказати. Я насправді не думав, що я піду до Збройних сил. Але подивившись, що робить Російська Федерація на території моєї держави, я вирішив, що потрібно вступати до сил спротиву. І пішов до військомату. А там ми з однодумцями об'єдналися і почали спільний наш шлях. 24 лютого. Що ти робив в цей день? Я прокинувся від того, що моя мама говорила з братом по телефону, це було десь 6 ранку. І мама була дуже стурбована, на її голос був стурбований. Я прокинувся, прийшов, спитав, що сталося. Вона каже, почалась війна. Я не повірив. І став в ступор. Але потім з якимсь часом я вирішив, що немає іншої долі, як не йти в армію. Пішов 24-го пішов в військомат, але вирішив, що там були довгі черги, думаю, ще подумаю день. І військомат я вже потрапив 25 лютого. Але 24 лютого я зібрався з своїми друзями в пластовому центрі, де обговорили подальші наші дії, координацію гуманітарної допомоги і різних сфер. Чим ти займаєшся в армії? В армії я знайшов свою спеціальність. Я оператор БПЛА. Якщо коротко, я знаходжу ворожі цілі, навожу на них артилерію і коригую вогонь по ним. Після чого дивлюся, що з ними сталося, з цими цілями. Як ні, продовжую вислідковувати, якщо ця ціль рухома. З нашого досвіду можу сказати, що російський окупант дуже добре горить. Дуже добре вибухають його боєприпаси. І вся техніка, яка прибуває на нашу територію, постійно перетворюється в брухт. Розкажи про свої найважчі моменти на цій війні. Насправді, найважчі моменти для мене особисто – це коли Російська Федерація запускає ракети або дрони-камікадзе по мирному населенню, які не можуть дати їм відсіч, бо у них нічого не виходить на фронті. Це дуже важко сприймається військовими і дуже злить. Але в той самий час воно і мотивує. Що плануєш робити після перемоги? Після перемоги планую розбудовувати державу. Буде дуже багато сфер різних, де потрібно буде, я думаю, кожного допомога. І подорожувати. Подорожувати, знайомитись з новими людьми, просто жити мирне життя. І на завершення хотів би подякувати Sunflower за їхню допомогу і вагомий внесок в нашу майбутню перемогу. Разом переможемо! Слава Україні!